Навчальний рік 2022-2023 фінішував, а от період оздоровлення зараз лише розпочався. Запрацювали табори з денним перебуванням при закладах освіти, також позаміський заклад «Чайка». У якому форматі відбувається робота, також у рамках програми «Влади громади» ми говоритимемо про цьогорічних медалістів та загалом, яким був цей навчальний рік. Вітаємо і представляємо нашу гостю. Це Ольга Кшановська, виконуюча обов'язки директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради. Тож, вітаємо вас у нашій студії. Вітаю. Пані Ольго, насправді, якщо ми маємо на календарі червень, отож, час підбивати підсумки навчального року, якщо можна, яким був він цьогоріч, зважаючи на усі ті події, які ми мали на території нашої держави. Так, дійсно, ми вже сьогодні можемо підвести підсумки 2022-2023 навчального року. Ну, хочу вам сказати, рік був непростий в умовах воєнного стану і продовжувалися і певні карантинні обмеження, але, як на мене, він дуже успішний, тому що ми маємо велику кількість і переможців, і результативність на різних олімпіадах, конкурсах. Дійсно, такий, знаєте, по завершенню феєричний, особливо ми вчора провели золоту лінійку, підвели такі вже основні підсумки, і дійсно тішиться, знаєте, таке внутрішнє педагогічне кредо, взагалі таке життєве, що ми робимо це все не дарма, навіть в таких важких умовах, все заради діток, коли бачимо їхні посмішки, їхню радість, щирість, ці емоції не підробити, не підманути. Відповідно, ми розуміємо, що ми не просто працюємо, а працюємо на результат, на майбутнє нашої держави, тому що саме ця молодь буде відбудовувати нашу Україну після великої перемоги. Ну і насправді ми говоримо про те, що весь механізм, навіть побудова роботи освітніх закладів в умовах повітряної тривоги, тобто вже була цьогоріч злагоджена і відпрацьована. Звичайно, відпрацьована, тому що ми розпочинали на, якби, пілотно, це були наші чергові садочки. Ми відкрили чергові садочки з 3 квітня 2022 року. Були такими першопрохідцями взагалі і в нашій області, і взагалі на теренах нашої України, оскільки на Сході проводилися повномасштабні бойові дії. Відповідно, ми з острахом розпочинали діяльність садочків, тому що критична інфраструктура працювала, громада працювала, і зрозуміло, що в цей час, коли працюють батьки, дітки мають залишатися під наглядом дорослих. Це все, знаєте, кожен день на тих певних помилках, на певному досвіді ми дійсно вже сьогодні можемо констатувати, що ми справилися з цим викликом, тому що коли ми анонсували в серпні місяці 2022 року про те, що ми готові розпочати в очному форматі освітній процес, звичайно, з певними обмеженнями, тому що не всі заклади могли відкрити повністю заклад, оскільки масштаби укриття не дозволяли охопити всю, наприклад, мережу закладу. Ми отримали багато негативу від батьків, від громадськості, оскільки не розуміли, для чого ми це робимо. Але ми були впевнені, що будемо мати безпечні умови, будемо мати можливість дітей вивести в очний формат для того, щоб, по-перше, щоб це була соціалізація, тому що ми побачили, що коли ми 24 лютого перевели галузь в дистанційний формат, ми розуміємо, перед цим ковідні роки навчальні, тепер повномасштабне вторгнення, ми розуміли, що діти втрачають цю соціалізацію. Тоді мали велику кількість внутрішньопереміщених осіб, які теж потребували соціалізації. Відповідно, було прийнято таке рішення, так воно було ризиковане, так воно було нелегке. Багато зусиль в літній період було зроблено для того, щоб галузь максимально розпочала навчання в очному форматі з 1 вересня, як на мене, нам вдалося. Звичайно, не все ідеально, були певні помилки, але ми, ніхто з керівництва, взагалі з педагогічного персоналу, ніколи нас не вчили, як працювати, як навчати, як виховувати дітей в умовах воєнного стану. Але я вважаю, що ми з цим викликом справилися і маємо сьогодні успішний навчальний 22-23 навчальний рік. Дійсно, ви сказали про те, що церемонія нагородження наших медалістів у Хмельницькій громаді вже відбулася. Під час заходу мова йшла про те, що цьогоріч випускників чи то медалістів, ви мене виправите, відкоригуєте, було більше, чи це суто пов'язано з тим, що ми маємо внутрішньо переміщених осіб саме такого віку випускників, чи це не так? Так, ми дійсно цьогоріч маємо більше золотих медалей, більше срібних порівняно з попереднім роком. Ну, є певні фактори, що дійсно кількість випускників цьогоріч більша, ніж в попередній рік. До нас приєдналися внутрішньопереміщені особи, які теж були випускниками. Відповідно, цьогоріч, в принципі, як і минулих років, але, знову ж таки, це від кількості діток залежить і від їхньої результативності, було скасовано державну підсумкову атестацію, тому що, на превеликий жаль, раніше
раніше були претендентами на золоту медаль, і от результат ЗНО у формі ДПА могли підвести підсумки, чи дійсно дитина заслуговує на ті досягнення. Дуже часто спрацьовував такий психологічний фактор, тому що взагалі ЗНО – це щось нове для наших випускників, хоча ми і готували їх в якому форматі, як це буде відбуватися, для того, щоб вони могли це спробувати. Для них це не було новиною, і психологічний такий бар'єр був уникнутий. Але дійсно те, що скасували ДПА, дає можливість дітям більш якісно отримати освітні послуги, і відповідно вони не мають оцього от ризику, що вони можуть не отримати золоту медаль, тобто не підтвердити свої досягнення по завершенню 11 класу. Тому всі, хто отримував високі результати в 10-му, відповідно підтвердився в 11 класі, отримали свої досягнення у формі золотої медалі і у формі срібної. Ми на сьогодні, на цей навчальний рік, маємо 188 золотих медалей і 41 срібну медаль. З них 5 внутрішньопереміщених осіб отримали золото і 4 внутрішньопереміщених срібло. Тобто 9 випускників внутрішньопереміщених, які мають теж такі гарні результати. Тобто ми розуміємо, що з цими результатами вони і приїхали, тому що багаж знань вони отримували в своєму закладі, звідки вони переїхали, ну, відповідно, ми закріпили, дали їм можливість себе реалізувати, відповідно, отримати золоту і срібну медаль. Ви дійсно на початку програми сказали про те, що рік цей навчальний був успішним, демонстрували свої знання, те, що напрацювали, навчилися, чого наші школярі під час навчального року, і відповідно вони здобували перемоги на Малій академії наук, на всеукраїнських таких змаганнях освітніх. Тобто це дійсно говорить про те, що ми продовжуємо тримати освітній фронт, скажімо, таким тріо, так, і освітяни, і діти, і батьки, тому що так, без батьків тут теж ніяк. Це така, знаєте, педагогіка партнерства. Ми підтримуємо цей принцип на державному рівні, оскільки дійсно це таке триєдине джерело, яке дає свій результат. Тому що якщо кожен елемент випаде з цієї ланки, то ми не будемо мати ту успішність і той рейтинг освітньої галузі, який маємо на сьогодні. Дійсно, хочу сказати, що ми маємо великі досягнення, успішні досягнення. Знову ж таки, коли ставало рішення приймати, чи ми будемо брати участь в олімпіадах, чи ми будемо взагалі їх проводити на рівні громади, чи будемо ми далі здійснювати участь в обласному рівні. Знову ж таки, отримали і позитивний, і негативний відгук, оскільки, знову ж таки, повітряні тривоги. Це не так легко було організувати, тому що були певні правила, певні умови, але ми, знову ж таки, з цими викликами справилися. І коли ми отримували кожного разу інформацію про те, що ми маємо певний результат, ви знаєте, я тішилась таке враження, ніби я отримала особисто цей результат, тому що наші діти, ми спільно їх готуємо, наші педагоги, батьки теж багато доєдналися. Я дякую батькам, які не побоялися відпустити дітей для того, щоб брати участь в олімпіаді, тому що заявки, наприклад, на жовтень місяць була одна кількість, в результаті певних обставин, які складалися в нашій громаді, ми, відповідно, мали зменшення учасників. Але ми на сьогодні маємо 9 призових місць на 4-му всеукраїнському етапі з олімпіад. Це і діти, і випускних класів, і 7-ї класи, і 9-ті, тобто різні вікові категорії, не тільки випускники. Також ми маємо 2 переможця на мовному конкурсі Шевченка, теж різна вікова категорія. Ну і останні наші результати – це 8 переможців Малої академії наук. Ми отримували їх ввечері 1 червня. І ви знаєте, постійно на телефоні, хоча вже і робочий день закінчився, але це такі досягнення спільні. Ми тішимося, ми радіємо, що наші діти і наші педагоги підготували таких зірочок, які мають сьогодні такі гарні результати. Ну, там дійсно і з різних дисциплін. Так, з різних дисциплін, в різний спектр, дуже багато і призових місць, і біологія, і українська мова, і література, і іноземна мова, і маємо IT-технології. Тобто спектр широкий, розуміємо, що в кожній галузі маємо і фахівців-педагогів, які готові підготувати даних дітей. Ну і маємо таких зірочок. У нас навіть є одна учениця, яка внутрішньо переміщена особа з Маріуполя. Під час повномасштабного вторгнення, коли вони евакуйовувалися, вирішили залишитися в місті Хмельницькому. Вона була зарахована в наш заклад. Спочатку це було дистанційне навчання, вже з 1 вересня це очно. Відповідно, вчитель побачив
оцей от хист, схильність даної дівчинки, і відповідно вона отримала нам призове місце на Олімпіаді. І, ну, знаєте, це гордість, що в нашій Україні такі ростуть діти. Насправді, діти зараз мають можливість і трошечки, скажімо так, оздоровитися, трошечки відволіктися, насправді, від важкого навчального року, тому що ми розуміємо, що ті повномасштабні події продовжують відбуватися, на жаль, в Україні, але ми крокуємо великими кроками до перемоги. Маємо ми 26 таборів з денним перебуванням при закладах освіти. От цікаво дізнатися, все ж таки, попри от ті умови, в якому форматі відбувається оздоровлення і дозвілля наших дітей. Так, дійсно відбувається. Звичайно, кількість ми орієнтувалися на більшу, але деякі заклади не змогли забезпечити діяльність пришкільних таборів, оскільки на заплановані великі ремонтні роботи, відповідно, щоб в літній період це все встигнути здійснити, були змушені не відкрити там літні табори. Але, в принципі, всю потребу, яка в нас була, ми її охопили. Це 26 закладів загальної середньої освіти, це і в місті, і в громаді є бажаючі оздоровитися. Акцент робили на напрямок національно-патріотичний, на отримання тих практичних навичок, які діти теоретично отримували протягом навчального року. Вони протягом 3 тижнів будуть закріплювати цей результат в пришкільному таборі. Вікова категорія, більше, звичайно, це початкова ланка, тому що це специфіка вікової категорії, оскільки старші діти вже і самостійніші, і батьки вільніші можуть їх залишити вдома або там до бабусів відправити, так, але початкова ланка більше активна. Взагалі, наші 26 пришкільних таборів охопить біля 2600 діток, навіть більше 2600, тому що є заклад, де більша кількість діток оздоровлюється, є де менша. Ну і одна із умов – це наявність укриття, тому що умови воєнного стану не скасовані, ми продовжуємо дотримуватися даного принципу, і відповідно у нас, в принципі, заклади, більшість закладів працювали в очному форматі, відповідна кількість місць в укритті є, умови є. Відповідно, ми отримали дозвіл на те, щоб заклади могли функціонувати і в літній період. Також ми в липні плануємо відкрити пришкільний табір при Палаці творчості. В даному таборі будуть задіяні вихованці саме Палацу творчості, тобто гурткової цієї діяльності. Ну і ми дякуємо всім таким нашим партнерам, це і правоохоронні органи, і соціальні служби, і медичні галузі, які допомагають зробити яскравіше дозвілля наших діток і з радістю допомагають отримувати нашим дітям і практичні, і теоретичні навички, тому що кожен день розписаний, кожен день тематичний, діти з радістю йдуть в дані табори, тому що не потрібно нічого вчити, не потрібно додатково виконувати якусь роботу, тобто це те, що якби в ігровій формі їх більше цікавить. Тому ми з радістю організовуємо табори. Пані Ольго, насправді хочу, щоб ми ще торкнулися питання саме дошкілля. Чому? Тому що я знаю, що станом на квітень цього року ми мали таку непросту ситуацію, зокрема дошкільня, яке вже піде з 1 вересня до 1 класу і буде першачком, то кількість дітей цьогоріч є значно меншою. Зрозуміємо ми теж, через які це може бути причини, але якою є ситуація станом, ну фактично на травень-червень місяці змінила ситуація, тому що показник був мінус 33% від попереднього показника попереднього, минулого навчального року. Так, дійсно, ми коли розпочали, так би мовити, вступну кампанію до перших класів, коли відкрили реєстрацію з 17 квітня, зазвичай в перші дні великий попит і, в принципі, протягом 2 тижнів ми вже бачили орієнтовну кількість першокласників. І, в принципі, ми готові прийняти, були прийняти від 4200 до 4500. Проаналізувавши мережу випускників з старшої групи, в принципі, ми могли на цифру 4 тисячі і вийти. Але, на превеликий жаль, дійсно, за певних обставин мережа першачків значно зменшилася. На початку ми мали, коли вже, так знаєте, 3 тижні вступної кампанії, ми мали 2800 заявок в реєстраційній формі. Нас ця цифра трішечки, скажу вам, насторожила, тому що ми розуміли, що ну, десь втратилися дітки, і ми почали активніше батьків інформувати про те, що є зараз зарахувальний період, до якого періоду потрібно подати
заяви. Заступники, відповідальні особи в закладах освіти контактували з методистами садочків для того, щоб мати таку, знаєте, комунікацію. Проводили певні бесіди, тому що дійсно були такі батьки, які не знали, в який період, ну, певні такі обставини складалися, що вони поки що не цікавилися періодом зарахування, але на 31 травня, оскільки в нас заяви приймались до 31 травня, це першочергові за територію обслуговування, цифра трішечки збільшилася, ми мали вже 3200 заявок на зарахування, відповідно ці діти в першочергову реєстрацію отримали місця в перших класах. І зараз в нас до 15 червня триває ще період зарахування на вільні місця, тобто не за територію обслуговування. Або, можливо, були якісь ще моменти, що не встигли батьки подати з 17 квітня по 31 травня. Ще ми з радістю протягом двох тижнів червня ще очікуємо теж певний приріст заяв, тому що, знову ж таки, є певні обставини, певні суб'єктивні обставини, коли батьки не могли, наприклад, подати заяву. Є в нас такі моменти, що в реєстраційну форму, це онлайн реєстрація до перших класів, ми цьогоріч в такому тестовому, пілотному форматі це проводимо, оскільки стикнулися з тим, що карантин, повномасштабне вторгнення, не всі мали можливість фізично прийти і подати заяву. До нас ще є на розгляді 200 заявок реєстраційних онлайн, але батьки не можуть прийти в заклад, підтвердити реально достовірність і документів, і наявність там пільги і так далі, оскільки батьки знаходяться, ну, мами за кордоном. Тобто вони вже більше в літній період, якщо дійсно вони виявлять бажання, що дитина на 1 вересня буде відвідувати школу, вони в літній період можуть ще підтвердити факти зарахування. Тому, напевно, буде цифра 3700-3900 першокласників, ми не вийдемо на ту цифру 4200-4500. Ну, будемо бачити, раді кожного зустріти в стінах наших закладів 1 вересня. А ми говоримо про те, що зараз працюють пришкільні табори, їх 26, але ми розуміємо, коли дітки вже розпочнуть дозвілля трошечки в іншому форматі, зазвичай розпочинається активна робота в самих загальноосвітніх навчальних закладах міста. Наскільки вона масштабна, не масштабна, запланована цьогоріч, і, можливо, вже десь дійсно роботи стартували, тому що ми маємо не усі школи, при яких працюють ці пришкільні табори. Так, дійсно заплановано дуже багато і ремонтних робіт, і поточних, і капітальних, і заміна санвузлів, оновлення і заміна вікон, дверей, але певні обставини нам додають роботи, оскільки після ракетних обстрілів маємо велику кількість пошкоджених закладів і відповідно теж в цьому напрямку працюємо, дещо було швидко замінено, оновлено, дещо потребує додаткової експертизи, перегляду, тобто певні затрат і в часі, і в фінансах. Але ми так само запланували і будівництво укриттів, зараз активно в цьому напрямку працюємо. Також заміна або ремонт дахів, заміна обладнання в харчоблоці, поточний ремонт харчоблоків, поточний ремонт і навчальних кімнат, і дошкільних груп. Також в нас передбачено заміна електропроводки, тому що коли ми мали проблеми з постійним постачанням світла, наша проводка давала збій, відповідно, ми заклали кошти, щоб замінити. Також в нас буде заміна освітлення і в навчальних кімнатах, і в спортивних кімнатах. Тобто роботи дуже багато. Також ми запланували термомодернізацію деяких закладів, теж зараз йде підготовчий етап всіх документів. Поетапно все сплановано. Дійсно, ті заклади, які не змогли організувати табір, в них розпочалися раніше роботи, тому що є їх більше, тому що ми маємо до 15 серпня підготувати заклад для того, щоб комісія оглянула і ми отримали документ про готовність закладу до нового навчального року. Відповідно, ну, літній період буде гарячий не тільки температурно, але і в плані наших робіт. Ну і, певно, ще одна робота, дійсно, яка буде тривати в загальноосвітніх навчальних закладів, це більше пов'язане із документацією і з певним таким реформуванням. В травні відбулася сесія, ухвалили депутати план формування мережі закладів загальної середньої освіти на 5 років, так? Так. От, згідно із змінами, у мене вже є, в принципі, цифра, що з 34 шкіл громади 16 вже з 1 вересня стануть ліцеями. Як буде із гімназіями? Теж розкажіть, будь ласка, свіжу інформацію.
Так, дійсно, ми в цьому напрямку теж маємо оновлення, маємо, так би мовити, трансформацію наших закладів відповідно до чинного законодавства, маємо привести у відповідність мережу закладів освіти до тих трьох типів закладів – початкова школа, гімназія і ліцей. Дійсно, деякі заклади вже з 1 вересня будуть трансформовані, змінені типи, деякі заклади поступово, оскільки потрібно випустити, наприклад, якщо ми заклад в майбутньому бачимо, гімназію, тобто це навчання з 1 по 9 клас. Зараз ми не будемо змінювати назву і тип закладу, оскільки, наприклад, на наступний навчальний рік ще є 11-класники. Тобто 11-класники спокійно завершують освітній процес ще в стінах даного закладу за попередньою назвою даного закладу, а вже на наступний навчальний рік ми будемо змінювати назву. Деякі заклади дійсно вже цього літа будуть змінені назви, оскільки вони будуть мати трьохступеневий статус або двохступеневий. Відповідно, ми теж в переоформленні всіх і ліцензованих умов, і статутних документів, і всіх дозволів на впровадження даної діяльності. Взагалі, ми в даному нашому плані бачимо, що до 27-го року ми будемо мати 22 ліцеї в громаді, це і в місті Хмельницькому, і в наших селах, які приєднані до громади, будемо мати 20 гімназій. Будемо мати гімназії з структурним підрозділом початкова школа і будемо мати 6 чистих початкових шкіл, 5 в місті, одна за межами міста. В деяких школах початкових буде структурний підрозділ дошкілля. Теж в цьому напрямку це багато такої паперової роботи, але ми виконуємо норму чинного законодавства, приводимо у відповідність наші типи і відповідно мережу закладів освіти. Досі роз'яснювальна робота триває із батьками стосовно цього? Так, триває. Вона, звичайно, зменшилася в масштабах, тому що вже, в принципі, ми вже довгий час батькам надаємо і роз'яснювальну роботу, і проводимо батьківські збори, і так само із педагогічними працівниками, тому що не всі так глибоко розуміють реформу нової української школи, але в нас продовжують надходити певні ще запити. Ми батькам інформуємо, особливо внутрішньопереміщеним особам, тому що, на превеликий жаль, за певних обставин ми маємо знов приріст внутрішньопереміщених осіб, і ми їх знайомимо з нашою мережою, взагалі з особливостями освітньої галузі Хмельницької міської територіальної громади, тому ми постійно працюємо в такому інформаційно-просвітницькому напрямку, тому що хтось чув, хтось не чув, в когось зараз дитина дійшла до даного класу. Також деякі наші заклади призупиняють набір до 5 класів. Відповідно, ми зараз активно працюємо з випускниками, батьками випускників 4 класів, переспрямовуємо, роз'яснюємо, пояснюємо, чому ми призупинили, тобто яка це причина, і відповідно, де можна продовжити далі навчання, тому що маємо початкові школи, які тільки випускають 4-класників, тобто продовження навчання в 5 класі – це інші заклади. Тому ми активно працюємо, активно пояснюємо. Ми, до речі, на і сайтах міської ради, і департаменту освіти поширили таку мапу наших ліцеїв. І, відповідно, на цій мапі ліцеїв є запропоновані профілі, які батьки можуть разом з учнями, вже випускниками 9 класів, ознайомитися для того, щоб визначитися, де найкраще продовжити освітній процес в 10 класі, якщо таке є бажання. Відповідно, який профіль, який напрямок, тому що ми розуміємо, що до 9 класу це база, це основа, що ми отримали. Далі, якби недоречно йти за компанію з кимось в колективі, а доречно вибирати той напрямок, оскільки і по завершенню 11 класу, і мультипредметний тест, можливо, повернеться зовнішнє незалежне оцінювання. Взагалі вибирати той напрямок цікавий і який буде актуальний для тієї чи іншої дитини, а не просто, бо так переходить подружка, там сусід. Ми розуміємо, що реформування освіти – це не просто зміна таблички назви закладу, це зміна концепції, оскільки діти по завершенню 9 класу мають вже сформувати бачення себе в майбутньому. І, відповідно, протягом 2 років, наразі, в майбутньому це буде 3 роки профільної школи, саме працювати в напрямку тому, який вони обрали, не витрачаючи і свої ресурси, і взагалі певний проміжок часу на ті дисципліни, які їм не настільки потрібні будуть при вступі. Наприклад, якщо дитина вибирає напрямок медичний, потрібно більше біології, то доречно акцент зробити на біологію, ніж, наприклад, там, не знаю, іноземна мова чи ще якийсь інший напрямок, який не настільки буде актуальний для того, щоб потім вступати до закладу вищої освіти. Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову і за роз'яснення. Дякую вам.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Влада і громада». Бережіть себе і Україну.